Ну, чую. Так, іди. Я буду біля тебе стояти. Наша Настуня готувалася сьогодні. Вона проходила репетиції, вона чекала цього свята. Вона сьогодні вночі вставала два рази і питала, що вже треба не спати, треба вже йти на свято. Я кажу, є ще трошки поспи, і тоді піде вразом до свята. Ну, вона відчувала, що вона, в неї є відповідальність, що вона сьогодні є на галятку. Дуже гарно організовано, мені подобається. Ми вже років, мабуть, 5 приймаємо участь. Дівчата, підніміть ручку трошки.